Доброго дня! На часі новини. У студії працює Ірина Аріон. Під заставу 500 тисяч гривень вийшов голова Полонської райдержадміністрації Віктор Солодкий. Відповідне рішення ухвалив Печерський райсуд міста Києва. Суддя Ірина Кирилюк відмовила у задоволенні клопотання, в якому йшлося про те, що голову Полонської райдержадміністрації на період судового слідства слід утримувати під вартою. Нагадаю, Віктора Солодкого підозрюють в отриманні неправомірної вигоди. За версією слідства, посадовець вимагав від представника одного з фермерських господарств 32 тисячі 900 доларів за затвердження технічної документації на земельні ділянки для ведення сільського господарства. Під час отримання частини грошей, а це 15 тисяч 700 доларів, Віктора Солодкого затримали. Йому загрожує позбавлення волі від 8 до 12 років. Конкурсні пропозиції претендентів на єдиного оператора з електронного квитка у Хмельницькому прийматимуть до 7 вересня. Переможця, який впроваджуватиме цей проект у громадському транспорті міста, визначатимуть 12 вересня. Про це повідомив заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. Основні вимоги – це те, що в місті Хмельницькому це має робитися не за рахунок коштів бюджету, не за рахунок кредитних коштів, а за рахунок коштів інвестора. Тобто єдиний оператор, який зайде на цей ринок і буде впроваджувати електронний квиток, він буде, так просто кажучи, відбивати свої гроші за рахунок того, що буде брати відсоток за касове обслуговування, оплати проїзду. Відповідно, два критерії, які ми ставимо перед переможцем. Переможе той, хто запропонує найменший відсоток за операції розрахункового касового обслуговування по придбанню квитка. І другий – це терміни впровадження електронного квитка. Чи вплине запровадження електронного квитка на вартість та якість проїзду у громадському транспорті Хмельницького, дізнавалась Наталя Сідова. Більше вона розповість у вечірніх випусках новин. Огорожа в дворі Хмельницького будинку на Кам'янецькій, 48, де встановлений єдиний в області пам'ятник барону Мюнхгаузену, не заважатиме туристам його побачити. Про це говорить місцева жителька Аліма Іванова. За її словами, встановлений на прибудинковій території паркан рятує в першу чергу від сміття і припаркованих автівок. У Хмельницькому це не єдиний огороджений будинок. Жителі обласного центру все частіше встановлюють паркани навколо будівель. Кому такі огорожі можуть завадити і чи мають право їх встановлювати жителі багатоповерхівок – далі у сюжеті. Пам'ятників барону Мюнхгаузену у світі більше 15, в Україні – ще два – в Одесі та Кременчуці. У Хмельницькому пам'ятник барону Мюнхгаузену встановили у 1970 році. Нині, щоб пройти до нього, потрібно потрапити за огорожу. Краєзнавець Ігор Байдак влаштовує пішохідні екскурсії Хмельницьким. Дворик із скульптурою Мюнхгаузена – одна з постійних локацій, до якої, на його думку, доступ обмежили. Це та кліточка, з якої складається той організм наш туристичний, хмельницький туристичний. От, і, звичайно, ми сюди приходимо. І, звичайно, от мене не тільки тут, до речі, оці якісь забори, вони, брами, замки, вони мене напрягають. Я якби за те, щоб все-таки люди могли бачити, чути, доторкнутися, тим більше, я не раз казав, Хмельницьке місто, пішохідних екскурсій. От, і щоб відчути його душу і серце, все-таки бажано кудись-то підійти ось так, як, знаєте, беруться за дерева, беруться за старі стіни. Тому в мене така позиція. Паркан на прибудинковій території на Кам'янецькій, 48, з'явився 3 тижні тому. Відтоді, каже місцева жителька Аліма Іванова, тут поменшало непроханих візитерів і сміття. Коли поставили огорожу, менше людей йде, бо тут не йдуть пити. Тут завжди ходили тільки пити, їсти і сміття. Все. І спати на лавочках. Машини зупинялися навіть в мене під під'їздом. Тепер цього нема. Якраз більш чисто, якраз більш спокійніше, і в подвір'ї нема того галасу, нема того шуму, нема того мордобою. Хто хоче, може зайти, подивитися на пам'ятник, пройти екскурсію. В нас ворота будуть відкриті цілий день допізна. Хвіртка буде закрита.
Медикам швидкої та іншим спецслужбам потрапити у будинки з парканами вдається не завжди. Бригаду повинні зустрічати оточуючі, але не завжди так трапляється, або родичі. Деякі випадки бувають такі, що машини стоять біля будинків, взагалі доїзд бригади неможливий. Деякі випадки, що огорожі настільки, що вони локалізовані, ці будівлі, якимись парканами, і охоронців немає, також бригади не можуть. В таких випадках ми інколи навіть буває звертаємося до працівників поліції, які допомагають нам потрапити до місця події. У Хмельницькому жителі багатоповерхівок встановлюють огорожі власним коштом після проведення загальних зборів за погодженням із відділом благоустрою міста. Навколо приватизованих земельних ділянок можуть. Все. Інших варіантів немає. Власник тієї ділянки безпосередньо відповідає за її збереження і за ті будинки, які знаходяться на її території. І мають домовлятися з пожежниками, яким чином вони мають туди отримувати доступ. За словами Василя Новачка, огорожа на Кам'янецькій, 48, є порушенням благоустрою і підлягає демонтажу. Ірина Аріон, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Допрем'єрний показ українського фільму «Таємний щоденник Симона Петлюри» відбудеться сьогодні о 19-й годині у кінотеатрі імені Тараса Шевченка. Це історично-біографічна стрічка режисера Олеся Янчука. В основі кінокартини розповідь про період життя головного отамана військ Української Народної Республіки і лідера директорії УНР Симона Петлюри, коли він перебував в еміграції у Парижі. Хмельницький – перше місто в Україні, в якого розпочнеться допрем'єрний показ фільму. Про це розповіла директор кінотеатру імені Тараса Шевченка Ольга Брижань. Саме з міста Хмельницького стартує промотур і допрем'єрні покази історичної драми Олеся Янчука «Таємний щоденник Симона Петлюри». Власне, чим особливий даний показ? Тим, що всі жителі, гості нашого міста, які прийдуть на нього, матимуть змогу поспілкуватися з творцями стрічки. Власне, по завершенню показу відбудеться зустріч з творчою групою. Загальнонаціональна прем'єра українського історично-біографічного фільму «Таємний щоденник Симона Петлюри» у кінотеатрах відбудеться 6 вересня. Від цьогорічного успіння Пресвятої Богородиці 28 серпня хресні дороги на Прощу, Зарваницю будуть завершуватися на горі в новозбудованому українському Єрусалимі. Його освятив блаженніший патріарх Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук у перший день Успенської Прощі. Подробиці далі у сюжеті. Це духовний центр Зарваниці на Тернопіллі. Тут протягом 2 днів триває Успінська Проща. Прощани, пройшовши хресну дорогу, підіймаються стежкою вгору, щоб побачити нову культову християнську споруду – український Єрусалим. Кожен раз, коли я приходжу сюди, то я вже тут 8 років підряд сюди йду пішки. То просто неймовірна атмосфера, захоплює дух, коли бачу надпис «Зарваниця». І просто хочеться сюди йти кожного року. Тобто всі справи відкладаю, йду сюди, щоб побувати на тому місці, де б колись побувала матінка Божа. Світлана Сокирко з Теребовлянщини, родом з Вишнівчика. Прийшла на освячення українського Єрусалиму з чоловіком і донечкою. Коли я ще була маленькою, мала десь 4 чи 5 рочків, і ми з батьками приходили сюди, десь бували найчастіше до джерела, а так само пізніше вже до монастиря. Я пам'ятаю, як відкривали монастир, а тут була така велика яма. Звичайно, краєвид був гарний, але коли дивишся зараз на це чудо, навіть не віриться, що колись був такий глибокий котлован, і дуже навіть не віриться, що могло таке бути, і з Божою допомогою таке збудувалося. Український Єрусалим освятив глава греко-католицької церкви Святослав Шевчук. Гість з Єрусалиму, хранитель Святої Землі Франческо Патон, привіз до Зарваниці оригінальний камінець з гробу Господнього з Єрусалиму. Не всі можуть мати паломництво зробити до Святої Землі, але ті, які прийдуть сюди, через доторкання до цього каменю, вони з'єднаються уже з тими паломниками, які йдуть до Єрусалиму.
Отець Іван Січкарик розповів, що починали будівництво українського Єрусалиму з гробу Господнього, а далі звели Давидову вежу, Голгофу, сад Гециманський, святу купіль. Будували духовну споруду українські зочі з українського каменю – травертину з Бережанщини. Спочатку ця ідея прийшла до нашого митропита Кира Василія Сем'юка, який відвідував Німеччину, і там вони побачили, отже, копію гробу Господню. Ну, звичайно, що не всі українці мають можливість бути в паломництві до Святої Землі. Власне, виникла ця думка, щоб це сповнити тут, в Зарваниці, в місті, яке об'єднує всіх християн, зокрема українців. Це була перша така думка. Друга річ, треба було отримати певне благословення, дозвіл з кустодії Святої Землі. Тому митропит благословив нас, священників, що ми туди поїхали і там побачили, взяли відповідні ті розміри, ті територіальні плани і так далі. Отже, багато цих нюансів, але це все сповнили, отримали. Зараз позаду мене люди вже прикладають свої долоні, свої душі до щойно освяченого гробу Господнього. Гріб Господній – один з основних елементів українського Єрусалиму, створеного в Зарваниці. Від цьогорічного Успіння Пресвятої Богородиці 28 серпня хресні дороги на прощах у Зарваниці завершуватимуться на горі в українському Єрусалимі. На цьому ми завершимо випуск. На все добре!